Волонтерські організації Хмельниччини отримують від благодійників внески чи товари, які везуть військовослужбовцям, жителям деокупованих територій, внутрішньопереміщеним особам. У багатьох випадках це й допомога за кордону. Харчі тривалого зберігання, одяг, засоби гігієни, ковдри, запчастини, автівки, розповідає правозахисниця Хмельницької громадської організації «Фундація Калина» Лариса Зденевич. Де постійні обстріли, де немає світла, де надзвичайно складно. Маленькі громадські організації, благодійні фонди, якраз і фізичні особи, волонтери, вони закривали такі потреби по швидкому збору, по швидкій доставці. За її словами, з 1 грудня відправляти гуманітарну допомогу швидко туди, де її найбільше чекають, не вийде. Цього дня набуває чинності урядова постанова 953, яка стосується ввезення в Україну гуманітарної допомоги, згідно з якою весь гуманітарний вантаж треба декларувати, бажано в електронній системі. А коли митники помітять розбіжності в вазі, категорії, кількості вантажу в декларації та на перетині кордону, його не пропустять. А також слід вкладатися в визначені терміни, каже начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. Ввести товари за вже сформовану декларацію можна впродовж 30 днів. Що впродовж 90 днів з моменту формування там цього переліку товарів гуманітарної допомоги товар не буде ввезений, то ці товари втратять статус гуманітарної допомоги, тобто система буде якби блокувати вже подальше їх везення. За його словами, декларацію та потім звіт бажано подавати в електронному вигляді. Лариса Зденевич каже, на територіях, куди везуть допомогу, часто немає ні зв'язку, ні інтернету. Не втримуються маленькі гуманітарні хаби, які працюють по громадам, де немає можливості утримувати бухгалтера, де не завжди є інтернет-зв'язок, де не є можливість проконсультуватися щодо правильності заповнення цієї попередньої декларації або реєстрації. Постанова знищить більше половини волонтерів, які допомагають Україні, каже Галина Андрушков, яка працює в волонтерській організації в Польщі. Дуже складні умови ставлять перед волонтерами. І я думаю, що в дуже короткому часі так 70% громадських організацій, окремих волонтерів, вони просто закриють свою діяльність. За її словами, їхня організація найбільше постачає в Україну медикаментів на фронт адресно-медичним батальйонам. Згідно з новою постановою, волонтери мають працювати з зареєстрованими фондами чи організаціями, а не з безпосередніми отримувачами допомоги. Від 24 лютого минулого року наш фонд 5,5 тисяч тонн передав гуманітарної допомоги. Ми розробили унікальний рюкзак медичний, запатентували його. Рюкзак, який дозволяє робити операцію на полі бою. Понад 60 тисяч аптечок типу IFAK. І ми відсилаємо безпосередньо до батальйонів, безпосередньо до підрозділів, що зараз нам практично унеможливлює постанова. За її словами, волонтери Європи і Америки, які допомагають Україні, незадоволені новим порядком ввезення гумдопомоги. Ми зараз на даний момент збираємо підписи під відкритим листом до Кабінету міністрів від всього світового волонтерства, від Європейського конгресу українців. Це неприйнятно, тому що ця бюрократія, вона просто-напросто закриє волонтерський рух, так насправді. Це якесь дивне покарання людей, які працюють безкоштовно, які тягнуть на собі ту війну вже 10-й рік. І, чесно кажучи, мені трохи соромно, що ми, організації зі світу, зараз мусимо збирати підписи, просити український кабінет міністрів, щоб нам дозволив безперешкодно допомагати. Олег Лазунін каже, ця постанова задля посилення контролю. Введення цього порядку, воно певною мірою, звісно, ускладнить безпосередньо процедуру ввезення, приміщення через митний кордон України товарів гуманітарної допомоги, але з іншого боку запровадження автоматизованого системи контролю дозволить виключити випадки несанкціонованого ввезення під виглядом гуманітарної допомоги інших товарів. Що, за його словами, митники фіксують на кордонах України. Та волонтери кажуть, домагатимуться, аби постанова 953 не набула чинності і не ускладнила їхню роботу в час війни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.